Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play Українською, і ми знову повертаємося в забавку American Truck Simulator. Сьогодні, як я і обіцяв минулого разу, ми відправимося у Неваду, у штат Невада. Минулого разу, та й попередні рази, ми їздили по Каліфорнії, і ось нарешті я наважився відправитися у новий штат. Нагадую, минулого разу ми купили собі нову вантажівку. Ми зупинилися у місті Редінг, і я із міста Редінг, в якому ми зараз знаходимося, знайшов лише одне завдання, лише один вантаж, це нас перевезення в місто Віннемака. Ось воно тут знаходиться, ми зараз в Редінгу, ось і нам треба подолати ось цей маршрут. Це виходить 490 кілометрів, тобто досить немало. Будемо вести іграшки, важать вони всього 8 тонн. Якщо, можливо, хтось не бачив, то можемо ще разок подивитися на наш автомобіль і сідати за кермо та відправлятися. Отже, я вже тут припаркувався, я вже забрав вантаж, щоб там не томити вас цим очікуванням, поїздками по вантаж і так далі. Ми ось уже у вантажівці. Давайте сідати, заводити двигун. Ну і, в принципі, давайте рушати. Поїхали. Ось наша вантажівочка, як же вона мені подобається. Так, тут нам направо. Я проклав так маршрут, щоб ми не заїжджали в сам Редінг. Тобто ми там на краєчку його взяли. Наш вантаж, і ми вже досить багатенько там їздили, я вирішив не заїжджати в нього, а просто зробити трішки маленький, можна сказати, гак. Ось, і проїхати поза місто. Тому що знову ці світлофори, ось як, в принципі, ось тут ми бачимо, так. Добре, що нам тут хоча б зелене світло. А то постійно потрапляємо на нього, і так довго це все проїжджання, стояння, ух. Сьогодні знову їдемо вночі, до речі, що у нас там з пальним? Треба поглянути. Головне зараз не переїхати знову куди не потрібно. Так, 485 літрів, ну думаю, що повинно бути достатньо. Так, тут нам наліво. Ну і виїжджаємо відразу на трасу, та і відправляємося. Шкода, звичайно, шкода, що це вночі. Не побачимо ми ці всі красоти, я так сподіваюся, при переїзді штату на штат. Не знаю, що там нас очікує. Ну, я думаю, що більшість вже, напевно, знають. Певно, вже бачили, як це все виглядає. Ну, а я вирішив розтягнути задоволення. Ось, по максимуму, не відкривати собі нові дороги і відправитися ось уже коли набридне Каліфорнія, в принципі вона мені вже ну, майже набридла, хоча я повністю її ще не дослідив, але все ж. 25% карти я лише дослідив. Врешті спати хочеться? Можливо це і добре. Звичайно, якщо ми знайдемо місцину, де ми зможемо переночувати, в принципі можемо зараз поглянути на мапу, можливо щось там є, давайте ми так це зробимо. Припаркуємося. Так, що нам тут говорить мапа? Мапа нам говорить, що нам потрібно все ж було заїжджати в Редінг. Тому що поблизу тут нас немає куди відправитися. Ось тут би могли поспати. Ось так. Хіба що ось це в Рено заїдемо, якщо, звичайно, не заснемо до того часу. І ось тут переночуємо. Чи це вже, напевно, буде ранок? Це, напевно, половина маршруту буде. Все ж вирішив я заїхати в Редінг, переночувати цю нічку, побути там, відпочити, а вже зранку відправитися. Я вам це, звичайно, не покажу, тому що це нічого там надзвичайного немає. Ми в цьому Редінгу були 100 разів, ось це
ця компанія, на яку ми вже декілька разів заїжджали, ось, і я просто переночував та й відправився далі. Це вже у нас нові дороги, яких ми ще раніше не бачили, і, в принципі, з них ми і розпочинаємо наш сьогоднішній маршрут. Ось, виїхали ми десь, я не знаю, треба поглянути, яка там година, був десь ранок. 10-та година ранку. У нас ще є трішки часу, там близько 9 годин, щоб, чи 8, чи 9 годин, щоб завершити цей маршрут. Я сподіваюся, що нам цього вистачить. Я так розраховував, спеціально подивився, чи є можливість відпочити. До речі, дивіться, які тут у нас краєвиди. Якісь хвойні одні дерева. Цікаво, як буде тут пересічення, переїзд кордону між штатами? Є якісь там позначки, чи просто ти приїхав? Хто його знає? Хоча ми вже щось бачимо, щось таке, чого раніше не бачили. Ну, з іншої сторони, я їздив в основному по головних дорогах, а тепер уже вирішив відправитися кудись подалі. Подалі від міст, подалі від цієї суєти, та і ось, бачимо, навіть попереду якісь гори у нас. Плюс трафіку поменше, людей менше, можна собі їхати спокійно, ні за що не думати, ні за що особливо не переживати. Бачимо, це якась у нас 395-та траса на нашому GPS. Так, ух, серйозний такий у нас тут поворот, треба трішки пригальмувати. Тим більше, назустріч у нас ось також далекобійник їде. Так, тут що у нас? Ласкаво просимо в Неваду, тобто ось це у нас вже Невада? Ось це у нас позначка, що змінився штат? Мені щось здавалося, що можливо по-іншому це все буде виглядати. Отже, нас вітає саме ось так Невада, ось цим озером. Ну і в принципі більш нічим таким особливим. Побачимо, як тут в Неваді, чи прикольніше, чим в Каліфорнії. Мені ще здається, що там повинно бути більш затишніше. І, до речі, нас ще вітає Невада тим, що у нас тут обмеження 113 кілометрів. Не знаю, скільки це буде в милях. Пізніше погляну. Цікаво. 113 аж кілометрів. Тим більше на такій-то дорозі. Хто тут розженеться до 113? Я їду 85 і вже так досить некомфортно. Тим більше на таких поворотах. Ну, але це щось неймовірно. Навіть в Європі ніде не було таке обмеження. Можливо, за того, що тут нікого немає. Дивіться, скільки тракторів. Тут якийсь фермер живе. Однозначно. Ще би хоча б рівна дорога була. Знаєте, як бувають ось такі пустелі по двох сторонах. І їдеш собі по прямій. А тут ще й дороги такі нерівні. Хоча нікого нема на зустріч. В принципі, попереду, ззаді також нікого немає. Одні ферми. Ось, як завжди, в принципі, це буває, лише згадуєш і з'являються вантажівки. Так, за що? А, це швидше за все, я так розумію, був кредит. Дивіться, скільки автомобілів відразу з'явилося. Я так розумію, що це був кредит, тобто проценти з кредиту у нас забрали. Ось цей, тільки що звук був. Чомусь тільки тут автомобілі? Що вони тут стоять? Що там, у них аварія чи що? Дивіться, скільки їхали, була пустота, а тут виїхали і зразу ось море, море автомобілі просто. Так, давайте трішки звернемо. Прикольно тепер, коли ось є ці дзеркала на капоті. Можна навіть не повертати голову, особливо, як, наприклад, треба подивитись на праве дзеркало. Їдеш та їдеш. Та нічого особливого. Так, нас вітає в Рено, ось це якраз місто, в якому я хотів заночувати. 105 тут обмеження. Ну так, в Сполучених Штатах Америки там в кожного штату є свої правила. Ну як бачимо, тут також правила ось такі. 48 обмеження тепер. Ну це тому, що ми вже заїжджаємо в місто.
В місті є там щось цікаве? Щось я поки що не бачу. Я просто думаю, можливо, варто заїхати. Подивитися. Нібито нічого цікавого, так що просто поїхали, та й поїхали. Так, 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 ти чого стоїш? Так, здається, нікого немає. Можемо об'їхати, то вони щось там собі надумали. Навіть будівлі якісь є. Мені здається, що це так маленьке містечко було. А ось тут якісь розбудова якогось міста. Ось попереду у нас кран для будівництва стоїть. Якась ось багатоповерхівочка. Чи це місто це Рено? Це воно? Я думаю, що направо це воно. Схоже, що це воно тільки. Цікаво. Ну, просто зараз ось з такими обмеженнями навіть не варто якось особливо переживати за те, що ти можеш порушити. Ти їдеш та їдеш. Так, ось попереду бачимо, ну, тільки що проїхали, знак, в якому вже відзначене наше місце, куди ми маємо заїхати. А ось Рено це направо, так? Ось це воно. Автомобілі Рено я... Там точно не виготовляють, вони в Франції, але все ж. Не знаю, поки що не можу сказати своє якесь враження про дороги Невади. Ну, відчутно, звичайно, що це не Каліфорнія. Цікаво, що буде в наступному, ось у нас коли з'явиться Аризона. Ось на початку наступного місяця вона повинна вже з'явитися. Ось ми їдемо 103. Супер. Єдине, що мені дійсно подобається, це те, що обмеження ось таке. А напевно у них побільше дорожньо-транспортних пригод. Тому що люди то швидше їздять. Тільки я хотів обігнати його, так він відразу погазував. Дивіться. Окей, з'їжджаємо назад. Вау! Мені здається, там нікого не було. Швидше за все він їхав ззаді нас. І хотів також обігнати. І ми вирішили обігнати. Я ж нібито увімкнув поворотник, що я хочу повернути. І де він тепер? А швидше за все там зупинився. Ну а ми, як говориться, втекли з місця пригоди, хоча штраф то заплатили. Аж $500! $500! Ну, звичайно, це не ті $1000, що було раніше, але все ж. Так, тепер у нас обмеження 129. Так ми можемо ще підгазувати. От про те я і говорив. Ось це, напевно, ні? Що ДТП частенько бувають. Схоже на цей легковий автомобіль, який ми бачимо зараз. Так, а ось тепер у нас ці пустелі. Ну, не розганяється, мій, напевно, автомобіль, моя вантажівка до 129. В принципі, можемо спробувати. Але враховуючи, скільки тут легкових автомобілів і як вони їздять, то це досить небезпечно. 110, 111. Ну, хоча б рекорд зможемо побити і без порушення правил, це основне. 112, 113, ну, по прямій трішки їдемо, 114. Максимум 114, 115 ще. Так, гальмувати. Щось вони там попереду. Непорозуміннячко в них вийшло, так? Так, і вже попереду бачимо ось у нас... наш пункт призначення. Швиденько ми до нього дісталися. Ну це звичайно із-за того, що у нас тут... Ми їдемо на 84, скільки там було, чи 89, ось, а 120, ну, при бажанні, звичайно ж. Хоча і проїхали так немаленьку кількість маршруту.
Так, тут у нас спуск, якийсь такий незрозумілий проїзд. Тобто там не було відразу у нас спуску. Нам потрібно спуститися сюди, потім поїздити і вже тільки після цього дістатися до точки призначення. Так, стоп. Це мається на увазі знак стоп. Так, хтось їде. Вантажівочка така, як у нас. Ну, тільки покраща конфігурація. Кабіна покраща. Повіз трактор. Так, що там у нас? Так, я думаю, ми проїдемо. Не буде проти цей водій. Так, тут у нас City Limit. Так, поїхали сюди. Ще проїдемося по цьому місту. Подивимося, що тут тільки до чого. Ну, таке маленьке містечко. Якийсь з якогось фільму жанру вестерн. Нічого такого особливого нема. Ну хіба що ось цей здоровенний пончик. Здоровенний просто. Напевно пончики продають. Знаєте, як поліцейські американські жують їх. Ось і там повітряна куля. Там якісь адміністративні будівлі, напевно, тому що прапор Сполучених Штатів Америки. Так, і тепер нам сюди. Казино також є, як бачите, ось. У нас там є і казино. Маленьке-маленьке містечко, але без казино не може обійтися. От зробили кігак. Ми ось були на цьому мосту, що над нами. Ось, а із-за того, що у них немає ось тут, прямо ось тут, знизу з'їзду, нам прийшлося об'їжджати це все. І лише зараз ми змогли потрапити. До речі, ось ці ще лампи такі тільки що були біля дороги, які освітлюють ось саму дорогу. Такі незвичайні. Так, і тут ми вже під'їжджаємо. Якийсь газ, напевно, тут у них. Так, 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 стоп, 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 стоп. Ми розігналися. Сподіваюся, там нікого немає. Давайте подивимося, тому що трішки засильно розігналися. Напевно, відразу не вмістимося. Так, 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 хлопче, чекай, не підпирай, та що ж ти робиш? А що ж ти підпираєш? Ні, помістилися. Я розумію, що тобі не подобається, але все ж, для чого ти підпирав? Поїхали. Не знаю, куди нам скажуть припаркуватися, тому поки що їдемо так, а далі буде видно. Отже, припаркуватися просять ось тут або ось тут. Ну тут ми точно не припаркуємося, тому що, ну, це буде дуже довго, а ось тут можемо. Давай, давай, газуй. Все ж спробуємо. Я не є такий любитель паркування, але все ж. Повинен поміститися. Трішки ні. Давайте чуть-чуть назад. Так. Здається, усе. Ну що ж, дісталися ми нашого пункту призначення. Дісталися успішно, подолали 488 кілометрів, витратили на це 17 годин часу та 243 літри пального. Отримали 5168 доларів, 500 чимось ми отримали штрафу за те, що зробили ДТП і, звичайно ж, 320 хп. Ну що ж, на цьому я з вами буду прощатися. Наступна серія буде у нас уже по Неваді. Не знаю, куди ми поїдемо. Подивлюся, знайду щось цікавеньке та й відправимося. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс. Ви були на каналі Let's Play Українською. Для того, щоб вийшла максимально швидко наступна серія, звичайно ж, ставте пальці вверх і буде вона практично відразу. Дякую, що дивилися і до нових зустрічей.